якусь кухню. Що готуєте? Та все. Все. Ось в домі переїхало временно. А в тому під'їзді там сразу. Нікуди не ходив, не ходив, не оформлявся, нічого. Вони самі приходили, переписали. От прийдете туди, прийдіть там. От, я говорю, вам треба. Ви і прийдете. Я нікуди не пойду, тим більше з собакою, город обстрілюють. Ну нічого, вижили. Здорово. І... Хорошого нічого тут не було. Коли літає, взривається, перебіжками бігаєш по воду. Фактично нема такого дому, щоб не зацепило. Где-то больше, где-то меньше, где-то вообще сгорело, где-то вот все ж як оце одна стіна осталась. А ваш будинок? Непригодний к жизни. Крышу розбило, 5 квартир сгорело, дожди пішли, до второго этажа вода дошла, все поцвело. Все. А живете ви де? В чужой квартире нас пустили. Жена тут, сестра, зять, ще одна сестра, племянниця. В Зарічному. Так що так і живемо. Я по четвертому кругу окна ставлю. Не ставлю, а заделую чим угодно. Ну, правда, дали два рази USB. Ну, вона раз вилетіла, все. Куди? Кому я нужен? Скоро 80 років. Кому я нужен? Якщо був би транспорт, деньги. Я в Дубаї поїхав. Ні, в натурі. Нове появляється. Ну так, 22, 21 і половину юні місяця. Не виїжджала, сонечко, не виїжджала, нікуди виїжджати. Та в мене коштів нема таких, що в мене пенсія 4 тисячі, нема, нікуди мені їхати. Там житло дуже дороге. А як поселя там у клубці де-небудь, дві неділі побудеш, а тоді кажуть, шукайте собі житло. Я надіюся на мир, я хочу побачити своїх родичів, близьких своїх хочу побачити. Більше я ні на що не надіюсь. Я стара вже, мені вже 76 років. Я скоро помру, так що я хочу їх побачити. За період окупації були загиблі люди, як цивільні, так і військові, і цивільні, маю на увазі, лиманці. Значить, 236 чоловік ми ексгумували. Були як від поранень, так і, звісно, смертю помирали. Ніхто не відновлював ні електрику, ніхто відновлював водопостачання, газопостачання. Люди були запугані. Вони розказують, як їх залякували постійними цими комендатурами, перевірками. Ворог дуже упирався. Ну, дякуючи нашим Збройним силам, вони все-таки відпрацювали добре цю операцію і звільнили нашу громаду. 66-та була основна, і 25-та, і 111-та. Це були бригади, ті, які займалися іменно. І плюс наша ТРО Слов'янська була. Школи, дитячі садочки, вони практично всі зруйновані. І на зараз. І б'ють. От край останній раз дитячий садочок розбили. Не розуміємо, скільки людей повернеться, але у нас бажання є відновити всі наші населені пункти.